Молочна продукція «Віньковецький смак» для тих, хто дбає про своє здоров'я. Натуральна, без консервантів, з терміном зберігання від 3 діб. Про здоров'я дбаєш? «Віньковецький смак» вживаєш. Весільний торт – головна прикраса і майже головна страва кожного весілля. Про те, як створюються такі кулінарні шедеври, розкажуть нам сьогодні кондитери цукерні. І я хочу познайомити вас з адміністратором закладу Наталею. Доброго дня! Доброго дня! Скажіть, яка особливість цього торту, який сьогодні ми побачимо, як готується, як випікається, як оздоблюється? Ми в цей торт, крім того, що ми закладаємо всю свою любов, все свої вміння, ми кладемо ті продукти, які використовувались нашими пращурами. Це звичайне борошно, це звичайний мед, це звичайні вершки, молоко. Все те натуральне, що дає нам земля. Отож, давайте подивимося, як створюється цей шедевр. Ми приготовили торт з шоколадно-медових коржів масляно-заварного крему. Ми його будемо обмащувати на весілля білковим кремом. Це друга частина торта, другий ярус. Цей весільний торт буде з 2 ярусів. Ми вже приготовили торт, тепер ми будемо його оздоблювати живими квітами. Ми беремо квіти, обрізаємо і обмотуємо в харчову плівку. Квіти ми спочатку миємо, висушуємо, а потім обмотуємо харчовою плівкою. Нашого весільного торта ми використовуємо кандулін харчовий. Весільний торт готовий. Остання страва 4-го сезону проскурівських смаколиків приготована. Тому лишилось лише посмакувати. Для цього запрошую вас 14 жовтня у сквер імені Тараса Григоровича Шевченка на фестиваль «Проскурівські смаколики». На вас чекатимуть смачні страви від наших рестораторів, гарний настрій від організаторів. Отож, до зустрічі на фестивалі! Створюй своє щастя з ним. Живи, фантазуй, мрій, насолоджуйся сімейним затишком. Надійний та якісний, він доступний усім. І він вже будується саме для тебе. Сучасний житловий комплекс «Барбарис» від надійного забудовника компанії «Діта». Телефонуйте 067 381 2040.